Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні в нашій студії голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Степан Степановичу, вітаю вас у студії телебачення. Вітаю, Ларису. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Степан Степанович Барна народився 9 жовтня 1979 року у селі Нагірянка Чортківського району Тернопільської області. У 1996-2001 роках навчався у Тернопільському державному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка, історичний факультет. У 1999-2004 роках голова Тернопільського обласного науково-пошукового товариства «Обереги», також був головою наглядової ради цього товариства. Крім того, обраний головою наглядової ради Інституту національного відродження України імені Ігоря Герети. У 2001-2004 роках навчався в аспірантурі Інституту політичних та етнонаціональних досліджень Національної академії наук України. У 2003 році вступив до Інституту післядипломної освіти Тернопільської академії народного господарства, сьогодні ТНЕУ, на спеціальність менеджмент організацій та здобув кваліфікацію економіст. У 2002-2003 роках як помічник голови комітету у закордонних справах Верховної Ради України проходив професійне стажування в Іллінойському університеті США, програма сприяння парламенту України. У 2003-2004 роках стажувався в Інституті Сходу Варшавського університету. 27 червня 2006 року призначений радником міністра сім'ї, молоді та спорту. У 2006-2009 роках депутат Тернопільської обласної ради, працював членом постійної комісії у справах сім'ї, молоді та спорту Тернопільської обласної ради. У 2012-2014 роках заступник директора товариства Protection Group. Під час виборів до Верховної Ради України 26 жовтня 2014 року номер 65 у списку блоку Петра Порошенка. З 4 грудня 2014 року народний депутат 8-го скликання Верховної Ради України, член Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. З 2 квітня 2015 року голова Тернопільської обласної державної адміністрації. Одружений, виховує доньку, веде активний спосіб життя, на любительському рівні захоплюється регбі. Пане Степановичу, нарешті ми з вами у цій студії і ви у новому статусі голови. Це ексклюзивне інтерв'ю, я вам дякую за те, що ви погодилися на нього. Як почуваєтеся у новому статусі? Чи змінився ритм життя? Чи стало важче? Чи, може, навпаки, легше? Пані Ларисо, для мене помінялося дуже все кардинально. І не хочу сказати, що в кращу сторону. В силу певних обставин. Я був народним депутатом і відчував, які завдання стоять перед народним депутатом і які сьогодні стоять завдання перед головою адміністрації. Коли хтось думає говорити про те, що голова адміністрації – це лише статус, як в генерала глибоко помиляється. Тому що сьогодні голова обласної державної адміністрації в умовах особливого статусу чи стану є головою Ради оборони. Перед ним стоять питання кадрової політики, стоять питання забезпечення, економічного забезпечення роботи краю, вирішення проблем, пов'язаних з посівною. І вже я не буду говорити про теми, котрі стосуються, наприклад, протидії корупції і так далі, бо це невід'ємна складова, щоденна складова, котра охоплює будь-якого голову адміністрації. І я стикався з такими ситуаціями, що приходять до мене волонтери і кажуть, от ми волонтери, і давай нам то, або давай інше. А я кажу, люди добрі, я кожен день волонтер. Тільки за 2 останніх місяці, як я голова адміністрації, від області поїхало на передову приблизно 400 тонн продуктів харчування. Це цілі ешелони транспортних засобів, які везли продукти, які підтримують сьогодні боєздатність нашої армії. Це сотні людей, котрі поїхали туди, щоб забезпечити будівництво фортифікаційних споруд в місті Попасне і Золоте, і яких треба годувати, яких треба підтримувати матеріалами для будівництва, яких треба забезпечувати, бо це питання нашої національної безпеки. І всі ці питання, вони накладаються разом з тим, що ми повинні виконувати мобілізаційні завдання. І я кожен день, коли відправляю хлопців на службу у Збройні Сили, я молюся для того, щоб стільки, скільки поїхало туди, щоб стільки ж само повернулося. І дай Бог цілими і здоровими. Ви очолили область в не найкращий для України час. Народним депутатом, мабуть, було би легше.
Так, відповідальність, правда, велика і більше питають. Ну, але вас, наші краяни і тернополяни знали і як громадського діяча, і як політичного діяча. Ви багато виступали в засобах масової інформації, але сьогодні, я думаю, було би цікаво їм та й мені почути інформацію з перших уст все-таки про себе. Розкажіть, хто, з якої ви сім'ї, хто ваші батьки, хто ваша дружина, чиї у вас діти, як вони навчаються. Тут, мені здається, такі життєві питання, вони також цікавлять людей. Бачите, я налаштувався навіть в цьому випадку на повністю офіційний формат спілкування і такий розворот питання, бо весь час доводилося з вами спілкуватися в різних форматах. Там, ну, трибуна депутата, актуальне інтерв'ю і так далі. Ми говорили виключно про роботу. Так. Це вперше в житті я в форматі ТТБ говорю на ці теми. Ви сьогодні у відвертих діалогах. Це називається програма «Відверті в діалоги». Так я скажу наступне, що мабуть, найбільше хто втратив – це моя сім'я, моя родина. Я фізично інколи не маю можливості приїхати до батьків і відвідати свою родину. Вперше за такий період, там, 2 місяці з лишнім, в мене не було жодного вихідного. Один день в мене був вихідний – це Пасха, коли я був вдома. Всі решту днів починаються зранку, закінчуються вночі. Незалежно, чи це робочий, чи це вихідний день. Ті питання, які не завершені протягом робочого тижня, вони мають продовження на вихідних. В значній мірі вихідні дні – це якраз можливість поїхати на схід, відвідати зону антитерористичної операції. Я знаю, що ви там часто буваєте, забезпечити. Мало не щотижня. Приблизно так. Десь такою послідовністю. Пояснюю чому. Тому що ведення будівництва фортифікаційних споруд вимагає присутності голови адміністрації. Я відповідаю персонально за це завдання. І це завдання виконує кожен голова адміністрації в Україні. Перед Тернопільщиною поставлено питання будівництва 4 об'єктів. При загальною продовженістю приблизно 15,5 кілометрів довжини. Тобто це десятки гектарів землі, котрі охоплює будівництво цих фортифікаційних споруд. І там будівництво здійснює 150 наших тернопільських будівельників, яких я особисто проводив туди. Я їм обіцяв, що я буду туди до них приїжджати, і обіцяв, що їх буду підтримувати. І я дякую всім будівельним фірмам, котрі підтримують ці сім'ї і дають можливість відчути, що за них хвилюються і ними переймаються. Тому в цих умовах говорити про відпочинок для голови адміністрації не етично, як мінімум, бо такого відпочинку нема. Бо ранок починається якимись проблемами поточними і закінчується знову ж таки фортифікаційними спорудами. Хочу зазначити, що в цих умовах все рівно ми, незважаючи на те, що будівництво ведеться першій лінії оборони, а це складний проміжок в зоні розмежування з терористами, наші будівельники достойно ведуть роботи і на цьому тижні я поїду здавати об'єкти. Ну, а я все-таки хотіла би дізнатися, як формувався Степан Барна? Формувався в родині вчителів. Так. У мене по маминій лінії дідлі бабці вчителі, тато і мама мої вчителі, брати мої вчителі. Степан Барна – вихованець, виходить з села Нагірянка Чортківського району. Там проходив пішки по тій землі. І знає, що таке смак яблука сільського, і так само знає, що таке, як копається картопля. У мене на господарці довший час, навіть донедавна, у мене батьки вже старші, були свині, худоба в родині. Тобто в мене це як перманентний постійний процес. Мої бабці були худоба, одні і другі. Тобто я виховувався в такому стані. Тобто всі нормальні сільські діти відчував, тішився літо. І для мене ці дні, особливо коли я бачу, як моя донька йде там на якусь практику, там, за підсумками навчального року, то найбільш радісні моменти. Вона пізніше лягає, встає і набагато радісніше йде. Раніше це відбувалося з криками, з претензіями, з зауваженнями, 10 тисячами проблем, чому вона не має йти. А ви суворий батько? Ні, думаю, більш ліберального батька нема. Думаю, що я більше ліберальний і намагаюся десь на таких певних, таких демократичних принципах будувати відносини з донькою. Більше там в руках тримає ситуацію в сім'ї дружина, вона має для цього достатньо часу і можливостей. А лідер в сім'ї? В сім'ї? Так. Ну, лідер хто? Чоловік.
Правильно. Але ж жінка, як завжди, крутить ним. Так, зрозуміло. Ну, типова ситуація для українців. Так, ну, звичайно, ми нікуди не дінемося. Ну, попри все, я з однієї освіти, я історик за фахом. Угу. Суспільство українське, воно формувалося на традиціях матріархату. І це, ніхто не скаже, що це погано. Це дуже добре, тому що це дає можливість сформувати культ матері. В нас є високий рівень поваги до дружин, і цей рівень поваги до дружин у нас був сформований ще багато-багато тисячоліть тому. І ми можемо гордістю говорити про те, що, наприклад, перші жінки, які почали вчитися, це вони в Європі, це були жінки Київської Русі, які навчалися в навчальних закладах, створених Ярославом Мудрим. Це в той час, коли в європейських країнах дискутували, чи жінка – це сосуд, чи жінка – це істота, чи тварина, і визначали інші різні якості. Тобто повага до жінки – це невід'ємна складова. Ну, українська жінка свого часу навчила французів їсти виделкою і ложкою. Так що це також знаково. Королева Анна. Так. Ну, минулий рік, я знову ж таки повертаюся до політичної, і це вам ближче, я так зрозуміла, і до роботи. Минулий рік був дуже успішним, я б сказала, ну і для вас, взагалі для вашої родини. Ну, не часто так трапляється, що двоє братів стали народними депутатами. Ви бачите, щастя скоротили на 50%. Так, так. Насправді, насправді це щастя в лапках. А я не до того. Я хочу запитати, от, ну, я так сподіваюся, що ви йшли до цього цілеспрямовано і досить довгий час. Це досить високий ступінь, я б сказала, політичної кар'єри в людини, будь-кого. І хто, кому чи чому ви завдячуєте цьому взагалі? Тільки собі, чи можливо, що так склалися обставини, чи потрапили в потрібний час, в потрібне місце, так би мовити? Ні, я завдячую різним обставинам. По-перше, завдячую своїм друзям, своїй сім'ї, яка з розумінням ставилася до того, як я, чим я займався весь цей час. Скажу так, це складний шлях. Я був в різних обставинах життєвих, і я спілкувався добре з президентом Ющенком і був в опозиції до президента Януковича. Були обставини, коли я мав серйозні можливості з точки зору своїх матеріальних, і був етап, коли в мене було дуже багато проблем. І був етап, коли були проблеми у мого бізнесу, тільки через те, що я маю позицію. І ці всі обставини складалися по-різному. Але принципово для мене якраз було те, щоб мені вдалося зберегти свою позицію. Найважливіше в наших умовах – це не бути кон'юнктурником. Мати завжди свою позицію і бути послідовним. І те, що сталося зі мною, це є класичний приклад людини, котра може діяти і досягати поставленої мети, маючи принципову послідовну позицію. Ну, ніхто, напевно, не сумнівається, що Барна не купляв собі депутатський мандат. Напевно, ніхто не сумнівається, що Барна так само не розглядає навіть варіанту, чи не розглядав варіанту проситися там на посаду губернатора, бо ми знаємо, чи голови обласної державної адміністрації, про які суми говорилося. Всю історію Тернопільської області говорилося, хтось торгується за посади голів обласних державних адміністрацій, районних адміністрацій, різні цифри називали і так далі. Я би в житті, часто вам кажу, якби мені навіть хтось би сказав, там, розглянь можливість, я би навіть близько не розглядав такої можливості, щоб ти на посаду голови адміністрації тільки тому, щоб, і тим більше тому, що я мав би за це заплатити. Ну, ходили чутки, що ви, навпаки, ви не хотіли йти на цю посаду, але, так би мовити, партійна дисципліна змусила і не партійна дисципліна, а обов'язок. Угу. Поясню чому, тому що ми перебуваємо, країна перебуває в умовах особливого стану. І, мабуть, багато кому було би просто зараз говорити з точки зору, там, Степан Степанович, тобі ж депутатом було набагато простіше бути. Так, мені було набагато простіше бути депутатом. Я мав там заробітну плату свою 7 тисяч гривень. Я спокійно міг жити в готелі в Києві і спокійно там відвідувати сесії Верховної Ради, працювати в форматі, зустрічатися з виборцями. В принципі, я це робив постійно. У мене вся наша команда, котрі стали депутатами, хлопці, вони постійно працюють з виборцями. Мені жоден не дорікне моїм членам команди, що хтось не приділяє належної уваги виборцям. Кожен працює як депутат Верховної Ради, в кожного сім'я живе в Тернополі, для того, щоб не було такого, що став депутатом і змився завтра до Києва, а потім шукає кінця краю. Тому я принципово став питання. Ні, хлопці, якщо ви плануєте бути політиками, представляти позицію Тернопіля,
Якщо ми команда, сім'я тут, а ви депутати. Є вихідні, приїжджаєте до сім'ї і приїжджаєте так само, як до сім'ї, так до своїх виборців. І я вважаю, що такий спосіб нам дає можливість, є в нас можливість, забезпечити якусь присутність людей, роботу з виборцями. І кожен депутат, який працює з нашої команди, він відповідально ставиться до поставлених завдань. Подивіться, скільки депутатських запитів, скільки депутатських звернень. Скільки разів ми піднімаємо тематику Тернопілля на сесіях Верховної Ради України? В багатьох питаннях, в які в більшості випадків це є суперечливі питання, наприклад, з позицією Кабінету міністрів, незважаючи, що ми його підтримували і голосували як, за той склад, який є. Але якщо ми бачимо, що позиція Кабінету міністрів, який стоїть на тому, що потрібно приватизовувати спиртзаводи, не сходиться з позицією наших виборців, що заводи не можна приватизовувати спиртові в Тернопільській області, бо ми втратимо те надбання, яке формувалося багато років, яке формувало, по суті, бюджет області, то всі депутати Верховної Ради від Тернопілля стали в один штик, сказали, що ми принципово проти. Я, наприклад, як голова адміністрації, як категоричний противник, і навіть сьогодні я говорю, що я проти приватизації спиртової галузі в Тернопільській області, зокрема. І по багатьох інших моментах ми також маємо спільну позицію, відстоюючи інтереси Тернопілля. Вважаємо, що ми маємо використати цей унікальний шанс, який отримала область, маючи таку кількість депутатів, котрі здатні лобіювати її інтереси. Тому краще, аби ми працювали над питанням вирішення негайних проблем, і я ці завдання перед собою ставлю. Починаючи від необхідності добудови шкіл, я по моїх підрахунках, ми в цьому році здамо 3 або 4 школи. Я з певністю це заявляю, і над цим працюємо всі разом. Працює над цим адміністрація, над цим працює громада, над цим працює підприємства працюють, інвестори, аграрії, всі працюють над цим. І в умовах війни ми покажемо, що якщо не красти, то можна щось зробити. Я буду гордитися від того, що я це зробив. І я можу навіть зараз сказати, де ми реально можемо завершити ці об'єкти. Мене дивувало інше, чому це не робилося раніше, хоча такі можливості самі були. Мене здивувало, наприклад, ситуація, як я прийшов головою адміністрації, як таке може бути як з нашим перинатальним центром матері і дитини. Я був депутатом обласної ради, я пригадую, в 9-10 році до мене, як депутат обласної ради, ми зверталися неодноразово батьки, матері з приводу ситуації, яка склалася довкола цього центру. Жалілися, що там погані ремонти, що немає кімнат для народжування і так далі. На сесії обласної ради мені доводилося піднімати це питання неодноразово. Піднімали, виділили кілька мільйонів тоді гривень. Зробили ремонти, зробили індивідуальні палати. Я знаю, що були меценати, котрі долучалися до цієї справи. Потім з дуру, я перепрошую, хтось почав робити те, що, в принципі, неприпустимо з точки зору господарності. В результаті ми маємо таку ситуацію, що вклавши 15 мільйонів в перинатальний центр, ти заходиш, там все розковирено, дроти висять, обладнання нема, те, що було зроблене, знищене, і плитка знята, і грошей вже нема. Грошей нема, обладнання, за яке заплатили 12,5 мільйонів гривень, знаходиться на збереженні, яке вже морально старіє, завдяки якому могло народитися не одне покоління здорових дітей. А відповідальність ще не принесли, не притягнули до відповідальності за це. І я зараз сижу, приходжу в цей перинатальний центр і кажу, хлопці, що треба, щоб завершити цей об'єкт? Цифра. 70 мільйонів. Як я чую такі цифри, оце таке враження, що в цій області ніхто не навчений просто жити по-людськи. Я кажу, що це означає 70 мільйонів для пологового відділення, крім котельні, бо котельню я розумію. Це ж якась особливість має бути? Ні. Ну, напевно, коли мені говорять, що 70 мільйонів коштує обивка, підведення кисню, озону і ще чогось там, якось трубок. Так я питаю, люди добрі, коли, напевно, родила мене, і кажу до тих людей, котрі за це відповідали, і вас родила мама, в кімнату ніхто не підводив озону. Так само не підводив ніхто кисню. Родилися і здорові, і дякувати Богу, тут ходити.
то для чого видумувати собі ускладнювати життя? Ми пішли з іншим шляхом, спільно з депутатом Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. Ми домовилися, що ті кошти, котрі передбачаються нам на депутатську діяльність, в еквіваленті 5 мільйонів гривень на кожного, а в нас 5 депутатів, в тому числі мене порахували, ми спрямовуємо на добудову перинатального центру. І я буду гордий від того, що наша команда разом, спільно зробить і здасть цей об'єкт. Перинатальний центр матері і дитини в місті Тернополі. Унікальний центр, який мав би бути вже давно унікальним, але в силу безгосподарності, навіть не недавньої безгосподарності, а багатьох попередників, котрі цим мали би займатися і цим перейматися, бо плекали ілюзії про те, що якісь там агентства, які очолюють там, які там величезні ресурси мають, і що вони це зроблять, насправді виявилося в більшості булькою. От я думаю, що зараз ми маємо задуматися над багатьма речами, і коли зараз я говорю про здачу об'єктів в Тернопільській області, то я говорю з позиції «люди добрі». Треба розуміти, що та кожна копійка, яку зараз ми вкладаємо в школи, в садочки, в інфраструктуру області, вона дається нам кров'ю. Бо хтось гине, хтось працює, а хтось вкладає ці кошти в майбутнє. І коли ми до цього питання не будемо підходити раціонально, з точки зору того, щоб отримати максимальний ефект, ну тоді надії в нас нема. Тому в мене позиція зараз, я всіх долучаю. Відбувався по фонду регіонального розвитку, відбувався конкурс. Кожен член конкурсної комісії під камери голосував, кожен підписувався під свою позицію. Коли таке було? Ніколи такого не було, але вже є. Камери фіксували. Зараз це буде виставлено на сайтах. На сайті буде виставлено не тільки обласної державної адміністрації, а Мінрегіонбуду. Щоб всі бачили, хто як визначався і як бачить розвиток області. Бо не може бути так, що хтось в режимі кулуарному приймає рішення, як має розвиватися цей край. І таке багато питань. І ми окреслили вже по кілька об'єктів в кожному районі, котрі мають бути завершені. Коли стосується якоїсь пріоритетності, то пріоритетність полягає, напевно, в тому, що спочатку ми маємо завершити ті об'єкти, які готові на 90%, потім на 80%, потім на 70%, щоб не було в нас, що є такі спеціалізовані підприємства, фірми будівельні, котрі вічно займаються будівництвом якогось об'єкту. От сів на одну будову і 20 років її будує. Чи ти її 20 років будуєш? Візьми і зроби. До речі, а що буде, яка доля горизвісних наших довгобудів? Кожний приходить новий голова, і кожний обіцяють, що там добудують і вже і ту бібліотеку, і архів. Я розумію, що це зараз, можливо, не є першочерговим. Перинатальний центр – це все-таки важливіше, ніж бібліотека. Але це вже таке, знаєте, як негативна візитівка Тернополя. У мене були з цього приводу вагання. Я вагався, 25 мільйонів, куди ми разом маємо спрямувати? Перинатальний центр матері дитини чи на бібліотеку, наприклад? Часто кажучи, при всій симпатії моїй до бібліотеки, так, є одні проблеми – є діти. І ми маємо інвестувати, підтримувати майбутнє. Тому ми не можемо допустити, щоб, умовно кажучи, в палаті було по 7-8 матерів. Ви розумієте наслідки цього. Я не буду казати це з точки зору гігієни і оцінювати з точки зору фізіології розвитку цих дітей. Я говорю з позиції людської. Людської і батьківської, як ми до цих речей маємо ставитися. Але одночасно я погоджуюся з вами, що проблему бібліотеки треба вирішувати. Я вважаю, що цей довгобуд бібліотека, вона має бути передана громаді області. У мене було добре спілкування з цього приводу з головою обласної ради Василем Петровичем Комінцем. Бібліотека зараз перебуває на балансі Кабінету міністрів. Я стою на позиції того, що бібліотеку потрібно передати області. Ми повинні укласти добру інвестиційну угоду, яка дасть можливість, наприклад, на основі цієї бібліотеки, величезної, там десятки тисяч метрів квадратних площі, розмістити і бібліотеку, і школу мистецтв, і музичні школи. Все успішно може там розміститися, і плюс мати ще концерт-хол. І спокійно всі там будуть працювати. В той час, як інвесторам запропонувати приміщення, старі приміщення, наприклад, то ж саме бібліотеки Затонського. Приміщення школи мистецтв, старе приміщення школи мистецтв.
І ми вирішимо кілька проблем. З однієї сторони ми запустимо об'єкт, дітей переселимо в кращі умови, а ці об'єкти передамо тим потенційним інвесторам, котрі вкладатимуть в добудову бібліотеки. І я скажу, що з цього приводу вже в нас була розмова. Зрозуміло, що ми готові, як тільки процедура завершиться, я такі пропозиції передав до Кабінету міністрів щодо передачі бібліотеки на баланс обласної ради. Якщо ми тільки це напрацюємо, я гарантую, що буде проведений прозорий конкурс, який дасть можливість вирішення цієї проблеми. Але я чекаю відповіді вже Кабінету міністрів. І мені приємно, що в цьому питанні у нас спільна позиція голови обласної ради і голови адміністрації. А це унікальна ситуація, тому що для Тернопільщини це справді унікальна ситуація. За всю історію області позиції, єдиної позиції голови обласної ради і голови адміністрації не було. А питання і бібліотеки, і господарських речей у нас принципова позиція. Всі пригадують, напевно, історії, коли на сесії обласної ради питання господарські, там, розробки надр, відведення води не голосувалося роками. Не голосувалося, бо одна половина зала голосує за, а друга проти. Я завжди голосував за. Як був депутатом обласної ради, як депутат Верховної Ради. Чому? Тому що я вважаю, що на цих речах не можна спекулювати. А подекуди це відбувалося, тому що комусь хтось не доніс. Ну так буває. Або комусь хтось не сподобався. А я кажу, яке це має значення, коли людина, котрої питання зараз розглядається, в результаті себе легалізує, легалізує кар'єр, візьме людей на роботу і буде платити податки. Міністр охорони здоров'я України Олександр Квіташвілі якось поскаржився, я бачила це інтерв'ю, просто на нездоланну бюрократію в Україні. Тобто він казав, що я такого не сподівався, те, що я можу в Грузії зробити за день, я в Україні можу зробити за тиждень. От ви прийшли на цю посаду, ви з тим стикнулися. Тобто це кажуть, що бюрократія – це не знищенна. Пам'ятаєте знамениту пісню з забутої мелодії для флейти? «Ми не сеєм, не пашем, не строєм, ми гордімся общественним строєм». Так легше, так по накатані йде. І кажуть, що сунути це просто неможливо. Можливо зробити все, якщо є бажання. Відбулося вперше за всю історію області нарада голови обласної державної адміністрації з головами районних адміністрацій в скайп-режимі. Успішно проведена нарада. Кожного чув. Всі, хто були там присутні, мали можливість побачити один одного. Тобто технічні можливості є достатні для того, щоб багато питань ми могли вирішувати в форматі електронних носіїв і інтернет-ресурсів. Це знову таки подолання бюрократії. Електронне урядування – це система, яка дає можливість уникнути можливості корупційної складової. От замість того, щоб голова адміністрації тратив гроші на пальне, тратив час на поїздку і на зустріч з головою обласної державної адміністрації, краще хай займається побутовими проблемами людей в районі, аніж має без потреби їздити і тратити цей час, цінний час. Друге, ви знаєте, я над цим також задумався і дуже багато думаю. В багатьох моментах це залежить від того нового покоління людей, котрих ми сьогодні здатні будемо завести у владу. А ми це зробимо. Ну, ви вже завели багато молодих людей. В мене є добра практика, коли багато нових людей, котрі пройшли 3 етапи конкурсів, 4 етапи конкурсів, письмові, тестування, співбесіди, яких було відібрано кращих з кращих, і які будуть зараз виконувати ці завдання. Ми конкурси будемо продовжувати. Ми будемо залучати випускників вузів. Ми будемо їх влаштовувати на роботу в органи державної влади, для того, щоб вони відповідними системами також користувалися і впроваджували ці системи на практиці. Я мав можливість проаналізувати систему дозволів, які надають органи державної влади в Тернопільській області, які складає близько 200. Довідки різноманітні і так далі. Зараз ми відпрацьовуємо спільно з Приватбанком програму, котра дасть можливість в електронному вигляді отримати довідку. Тобто людина через інтернет заходить в мережу, робить заявку і листом приходить її довідка. І що ця довідка буде з початку? З початкою, так? Ну, конверті прийде. Вона буде дійсно електронний варіант? Ні, це довідка прийде оригінальна. Ага. Але заявку на довідку можна зробити через електронку, наприклад.
чи через сайт адміністрації. За кілька днів ми опробуємо два види таких довідок. З часом відпрацюємо питання, 5 буде, 10, 20, 30, і ми вийдемо на всі 200. Я сподіваюся, що навіть тих 200 не буде довідок, бо вони нікому не потрібні. А буде реальних, там, скільки там потрібно цих довідок, і максимальна система спрощення видачі цих документів. Оце моя мета, і добре в цьому випадку є досвід електронного урядування в таких унікальній країні, як Естонія. Коли спілкувався з одним аграрієм, він мені казав: Степан Степанович, зараз треба розуміти, в якій ситуації перебуває країна. Що допоки є таке крісло, чиновник в цьому кріслі, є папір, і в нього в руках ручка, до тих пір буде бюрократія і корупція. От наше завдання моєї команди – мінімізувати фактор контакту між чиновником, посадовцем і громадянином. Пан Спановичу, ви зараз їздите по районах, представляєте нових голів райдержадміністрації. Я всіх вже представив. Всіх вже представили. Які це люди? Чи це з партії блоку Порошенка? Чи це, за яким принципом, в принципі, їх підбирали? От ви говорили, що нові люди, там тестування, конкурси і так далі. Просто цікаво, бо вже, на жаль, так склалося на Тернопільщині, що з приходом кожної нового голови йде відповідно. Це зрозуміло з певного боку зміна, бо тому що своєю командою працювати легше. Але, на жаль, кажуть, що кожне наступне покоління, так би мовити, гірше за попереднє. Голови райдержадміністрації маю на увазі. То які це люди прийшли до влади сьогодні? По-перше, це люди оцінять, і вони дадуть мені оцінку за підсумками певного періоду. Я маю на увазі періоду, вас, я маю на увазі райони. Бо це ж команда, так? Дадуть оцінку роботі голів адміністрації. Значить, кілька аспектів. Аспект номер один. Ми намагалися відібрати кращих з кращих. У мене було по кілька кандидатів на посади голів адміністрації. Вони пропонували себе чи... Були різні формати. Mm-hmm. Пропонували партії, громадські об'єднання, майданівські організації, аграрії, місцеві еліти. Це було по троє-четверо людей. Подавалися документи на кожного. Після співбесіди зі мною кожен з них проходив співбесіду в адміністрації президента. Кожен з них проходив незалежне тестування в адміністрації президента, і кожен з них проходив погодження в Кабінеті міністрів. Угу. Скажіть, будь ласка, за всю історію української державності, коли таке було? Ну, це може бути просто формально. Це не було формально. От цьому от якраз формальності тут не було, бо був відсоток тих, хто не пройшов цього. Угу. Тобто було кілька кандидатів на один район. Мені з етичної міркування не хочу давати прикладів по людях, котрі не пройшли, але такі випадки були. Тому це не зовсім формально. А якщо у випадку області Тернопільської такий відсоток був невисокий, то в окремих областях такий відсоток складав більше 50% тих, хто від кого відсіювали. І навіть деякі голови адміністрації областей за підсумками такого кадрового відбору отримували догани. І вони зараз відображені указами президента на сайті адміністрації президента. Тому це питання набагато по-іншому стоїть. Другий момент. Я спокійний, знаєте чому? Тому що пригадую часи, коли фігурували цифри. Там посада голови адміністрації коштує Тернопільської 200 тисяч доларів, 300 тисяч доларів, півмільйона. Ви ж пригадуєте, про це говорили? Вся область говорила про це. Мене це дивувало. Але сьогодні з позиції голови адміністрації, сидячи тут, я би не заплатив навіть одної копійки за цю посаду. Ну, може, просто час такий, що не варто за нього платити? Ні. Бо дуже багато роботи. Помінялися люди. І якщо Барна не платив нікому гроші за посаду, то ніхто не платить і Барні гроші за те, що став головами адміністрації чи йде на посади в області. Я, дивлячись отут вам вічі, можу спокійно сказати, що в Тернопільській області посади не продаються. Ну, то це унікальний період ми живемо з вами. Не унікальний період, унікальний шанс. І я сподіваюся, що цей шанс, ті люди, котрі зараз зайняли ці посади, вони зможуть виправдати. Інше питання, що такі саме в мене розмови були з ними всіма. Я їх попереджав. Хлопці, кажу, дівчата, перед вами стоїть відповідальний момент. Ви маєте усвідомлювати, в яких ви умовах перебуваєте. Що у вас ніхто не взяв жодної копійки. Так само, Боже борони, знаю, що ви когось взяли. Всі про це попереджені. Контролюючі служби, Служба безпеки, прокуратура, МВС,
кожен день працюють в напрямку виявлення корупціонерів. І багато вже виявлено? Дуже багато. Ну, скажіть, будь ласка, ви хіба не погоджуєтеся, що за кількістю корупційних фактів за два місяці останніх в Тернопільській області, напевно, стільки не було виявлено корупціонерів за всю історію Тернопільської області в період незалежності? Погоджуєтеся з цим? Ну, можливо. Коли затримували стільки депутатів обласної ради? Можливо. Коли затримували більше 10 лікарів? Коли затримували головних лікарів? Коли затримували комісарів? Коли затримували чиновників? Завжди хтось відкуплявся. Тепер ніхто ні за кого. Ну, так, поки що затримували, не факт, що і не відкуплять. Почекайте, це вже друге питання. Головне наше завдання, в мене і голови адміністрації, це почати процес. Тобто ви акцентуєте на цьому? Я принципово на цьому акцентую увагу. І я більше того, я звертаюся особисто до правоохоронних органів. Я даю доручення з цього приводу проводити перевірки щодо законності і антикорупційної складової в роботі органів державної влади. Кожному голові адміністрації, коли я представляв його, я йому подарував дошку, вивіску з номерами телефонів прокуратури генеральної, гарячої лінії, Служби безпеки, МВС і гарячої лінії голови адміністрації. В кожному випадку нам не треба вже структур там самого оборони, добровольчих загонів, хто там має займатися цим питанням. Сьогодні держава найкраще може займатися боротьбою з корупцією. Ми показали це на прикладі тих людей, котрі сьогодні працюють в системі роботи області. І мені приємно працювати з такими людьми, порядними правоохоронцями, котрі поїхали туди на схід, відчули, що це таке, а сьогодні вони себе проявляють тут, як правдиві посадовці, правдиві правоохоронці, котрі мають честь мундира. І роблять все, щоб прояви корупції були мінімізовані в Тернопільській області. І я окремо звертаюся по питаннях контролю за роботою голів адміністрації в районах, посадових осіб районних адміністрацій. І я дякую Богу, що такі факти встановлюються, винні притягуються до відповідальності, а далі, як Бог дасть, далі суд. Пан Спарнич, суд от доводить справу до кінця. От ви згадали про район, їздите в райони, ви попереджаєте, що ви приїдете? Тобто, чи ви практикуєте отак, такі несподівані поїздки? Різні бувають ситуації. От я на початку вам розповів, що я заїхав в одну з адміністрацій, мене прийшов, а голови адміністрації зранку 8 годині на роботі нема. А тепер голови адміністрації того нема. Це вже добрий приклад для всіх. Ну, ці нові голови, то, мабуть, зараз ще є на роботі. Ні, ці вже є. Вже новопризначені. Є троє голів адміністрації попереднього складу, котрі залишилися головами адміністрації. І саме тому, що вони виконували чітко завдання поставлені. Вони були на роботі на 8 годину. Вони на 8 годину були на роботі, вони виконували завдання, котрі ставилися перед ними, вони виконували мобілізаційні плани, вони не створювали проблем людям. А можливо, вони були з вашої партії? Ні. Ще цей плюс? Більшість взагалі жодного відношення до моєї партії немає. Жодного. Я вам даю слово. Троє людей, котрі залишилися, жоден до моєї партії не має відношення. Це які залишилися? Монастирський район, Заліщицький район і Зборівський район. А всі інші помінялися? І зараз не час думати про партії. Пані Ларисе, ви знаєте, від того часу, як я став головою адміністрації, я вам скажу, що в мене немає зацикленості відносно партійної приналежності. Mm-hmm. Більше того, я офіційно заявив, що я складаю повноваження голови партії Тернопільської області, бо я вважаю, що голова адміністрації, він має займатися іншими завданнями. І як голова адміністрації, мені навіть нема часу займатися якоюсь політичною діяльністю. В мене просто фізично часу нема. Я не знаю інших функціонерів в системі виконавчої влади, але в мене цього часу нема. Тому всіх своїх голів адміністрації я зобов'язав, хто став членом від моєї команди, від моєї партії, став головами адміністрації, скласти повноваження голів районних партійних осередків. Всі до одного склали. Це принципова позиція. І це не тому, що я проводжу департизацію. Я сьогодні намагаюся побудувати умови, що коли країна перебуває в умовах війни, ми не маємо права ділитися на партії, ми маємо сьогодні об'єднуватися довкола прапора України, довкола національних цінностей і довкола стратегії президента України Петра Порошенка. Раз працюємо в вертикалі виконавчої президента України Петра Порошенка, будь ласкавий, працюй далі. Не хочеш працювати? Ласкаво прошу
займається господарською діяльністю, йде на пенсію, створює бізнес, але не заважай. Ми маємо ситуацію, коли, і в багатьох моментах мали ситуацію, коли працює в адміністрації, ви пам'ятаєте такі історії, а тут виходить, пікетує адміністрацію. Я не проти свободи слова, бо так пікетів сприймає, як я, ніхто, жоден голова адміністрації так не сприймав. Ви свого часу також багато пікетували адміністрацію. Я більше того, я не просто їх пікетував, я знаю, як це добре робиться. І в багатьох моментах, коли я виходжу до пікетувальників, їм розкажую, де їхні проблеми, де їм треба допрацювати. І якщо конкретно, якщо щось вимагати, то яку конкретно вимагати, щоб їхня мета була досягнута. І це я роблю щиро, бо я є цінителем демократії. Черчилль сказав слова, демократія – найгірша форма правління, але кращої суспільство не видумало. Тому я прихильник демократичних цінностей. Я вважаю, що кожна людина має право висловити свою позицію. І, мабуть, в цьому є перевага нашої країни, що ми завжди були демократичною країною. Ну, дехто каже, що українці не готові до демократії. Українці завжди, пані Ларисо, були демократами. Навіть в старі добрі часи історичні. Починаючи від часів князів, закінчуючи часами УПА, Центральної Ради, Української Народної Ради, козацтва, завжди приймалися рішення колегіально. Українці, вони завжди були колективістами. Вони мислили колективно, але діяли окремо. Тому в цьому є особливість українців. Ви думаєте, що це плюс чи мінус? Це є позитив. І я, впевнений в тому, що українці – це найкраща нація в світі. Ну, це без заперечень. Тому, знаєте, хтось мені буде говорити, що ми там, другорядні і так далі. Ні, неправда. Бо те, що ми сформували культуру, те, що ми сформували цивілізацію – це факт доконаний. Це історичний факт. Але інше питання – так, є проблеми. Але ці проблеми мали об'єктивні і суб'єктивні обставини. Тому що те, що ми маємо сьогодні, пожинаємо плоди в Криму, в Севастополі, в Донецьку і Луганську, це було наше спільне недопрацювання. Але сьогодні ми маємо і іншу ситуацію, коли нація, незалежно від партійної приналежності, незалежно від мовної приналежності, національної приналежності, територіальної приналежності, об'єдналася. Сьогодні в траншеях, перепрошую, сидять. Вона об'єдналася в траншеях, на жаль, поки що. Тільки в траншеях. Це добре, що об'єдналася. Погано, що в траншеях. Погано, що в траншеях, але свій час Корчинський, здається, скажімо, класик, він попереджав. І ці слова в мене війшли, вкарбувалися в голову. Що українець не відчує себе українцем рівно до тих пір, допоки не підірве першого російського танка на своїй території. Це були слова, десь приблизно сказані в 94-му році. На жаль, збулися. І вони стали реальністю. На жаль, так. Реальністю, і ніхто не міг повірити, що це може відбутися. Але сьогодні ми маємо рахуватися з обставинами, коли сталося. Ми недавно знищували військові частини. Багато хто вже руки потирав, що на території бригади артилерійської вже можна пару кварталів побудувати будинків. А сьогодні ми думаємо над тим, як відновити цю артилерійську частину. Сьогодні вже 2000 людей там служить. А я думаю, що в ближчому часі, я вже мав розмову з командуванням Збройних сил, ми збільшимо ще на 1000 військовослужбовців бригаду, 44-ту бригаду. Ми будемо відновлювати інфраструктуру в Чорткові і в Борщові. Військову інфраструктуру. Це наше сьогодні завдання. І це не тому завдання, що ми це хочемо робити, а тому, що це виклик часу. І не тому, що це модно, а тому, що ми поставили їм такі умови, що те, що ми нищили роками, вважали, що нам не потрібна повага до армії, що нам армія не потрібна, що треба скорочувати все, знищувати все. Тепер треба відновлювати. Відновлювати зусиллями волонтерів, відновлювати зусиллями людей, відновлювати зусиллями мільйонів людей, котрі сьогодні вболівають і захищають нашу країну. Ви представник молодої генерації. Ну, я вважаю, що в тому плані Тернопільщині нарешті пощастило, бо кажуть тільки от люди вашого покоління,
які ще не хворіли тим старим, тими пережитками совдепії так званої, можуть щось змінити в цій країні. Але чи немає таких ризиків, що от кажуть, що один в полі не воїн, ну, можливо, є команда, але все-таки система ще тяжіє до того старого. Чи не змусить вас, зрештою, обставини певні все-таки діяти по старих схемах? Ну, повернення назад вже нема. Ну, я свято переконаний, Ларисо, що країна змінилася, змінилися люди. Ну, напевно, зараз складно уявити собі голову адміністрації ще кілька років тому, який би йшов спокійно по вулиці. Який йде по вулиці, спілкується з людьми, виходить до мітингарів. Ну, це просто ви, вас люди знають, ви свій, місцевий. Більше того, можу спокійно проїхатися в маршрутці, поспілкуватися з людьми. А ви ще не купили собі авто? Я маю три машини. Службове? Ну, три машини, в тому числі одна з них службова. Угу. Але в мене є машина, яку я придбав першу у 2004 році. Угу. Друга машина в мене була придбана у 2007 році. І зараз в мене є моя службова особиста машина, якою я нею користуюся. Але я вважаю, що не завжди обставини вимагають користуватися машинами. І ви їдете маршруткою на роботу? Я можу спокійно приїхати маршруткою на роботу, особливо в вихідний день, спокійно. Що люди з вами не вступають в якісь розмови? Вступають в дискусії, поступаються мені місцем, все як має бути. Ну, зрозуміло, що я не сідаю після того, як стане дідусь, скаже, прошу сісти, зайняти моє місце. Зрозуміло, що... І платите за проїзд? Беруть вас гроші за проїзд? 3 гривні проїзд коштує. І водії беруть вас гроші? І я спокійно плачу, я гонорово їду. Ну, це унікальне явище. Ні, чому це унікальне? Це нормальне явище. Ну, це нормальне, але це унікальне. Ні, ну, до недавнього часу було б в нас в області. Їздити. Звичайно, що є обставини, коли я не повинен їздити на маршрутці, бо часу нема фізично. Якщо в мене кожна хвилина дорога, то я зрозуміло, що в район я не поїду на маршрутці. Я їду автомобілем. І зрозуміло, що в вихідні я не сижу, не чекаю, там, щоб пішки пройтися, або як би там дойти, там, чи ще там щось зробити. Зрозуміло, що сідаю в машину і їду. Але коли є можливість відчути людей, поспілкуватися з людьми, обмінятися думками, то чому це не поєднати корисне з приємним? От що кажуть люди? От ви були вже, мали якісь зустрічі з людьми у районах? Я мав дуже багато вже зустрічей, і найбільш вражаючі для мене зустрічі – це були зустрічі з сім'ями загиблих. Ну це справді так. Я таких зустрічей мав більше 15. І як став тільки головою адміністрації, собі поставив за мету в кожному випадку, коли я приїжджав представляти голову адміністрації, я відвідував в обов'язковому порядку сім'ю загиблих. Це важкі зустрічі, так, вибачте. Це були дуже важкі зустрічі. Але я втішний тому, що ми виходили на формат розуміння, і я бачу патріотизм і любов цих батьків до України. Ви знаєте, мене інколи зараз до сьогодні, коли я згадую слова цих батьків, виходять з того за очі, бо доводилося там з батьком спочатку говорити, а потім він запрошує тебе там помінути сина і випити по 50 грам з ним. Складні моменти, сльози матері, там, радість дітей, якщо хтось прийшов там в гості і так далі. Різні обставини складаються. Є благополучні сім'ї, є проблемні сім'ї, але тим не менше увага, яка має приділятися кожній сім'ї, вона дуже важлива. А хто хоче переконатися в цьому, і в кого ще якісь є думки, що там би покрутити, я би порекомендував відвідати ці сім'ї. І це окремо стосується тих, хто зараз займається зривом мобілізації. Бо коли кожен говориш з мамою, яка віддала свого сина останнього, а вона каже, а хто, як не мій син, мені його шкода було відпускати, але я б не могла цього не зрозуміти, бо хто б пішов би захищати країну, якби не мій син? Пане Степановичу, а не здається вам, що київська влада, я не побоюся цього сказати, можливо, спекулює на цьому патріотизмі наших людей, на цій великій терплячості наших людей, списуючи всі нагаразди на війну, от ще треба почекати, ще треба те, ще треба інше. Чому вас взагалі не хвилюють от такі питання? Вони хвилюють людей, мене в комплексі, особливо останнім часом. Мене хвилюють в комплексі питання. І я впевнений, що ми можемо поміняти людей. Ми повинні робити системні зміни. Поміняти людей? Можливо, варто нарешті поміняти умови, в яких живуть ці люди? А люди мають поміняти владу.
Та люди постійно її міняють. А я вам поясню. Час від часу. Від виборів до виборів. Аргументую. Порошенко став президентом 25 травня минулого року. Половину каденції цього часу, півроку, він пропрацював старим складом Верховної Ради України. Сьогодні в області немає жодного депутата від фракції блоку Петра Порошенка. Жодного депутата місцевої ради. Ми практично не представлені ніде. У нас немає жодної фракції. Ми маємо ситуацію, коли є лінія, програма президента України Петра Порошенка передбачає здійснення реформ, зокрема територіальної реформи. А органи місцевого самоврядування ігнорують. У нас стоїть питання виконання мобілізаційного завдання, а дехто сидить в органі місцевого самоврядування, там на посаді голова сільської ради, селищної ради, міський голова. Кажуть, це АТО, а не війна, тому йти служити не буду. І не буду нікого відправляти. Його не хвилює, що відсутні нічого не міняється. Бо, по суті, в будь-якому випадку там є кілька тисяч наших хлопців-тернополян, котрих треба замінити. Він шукає формальну підставу, як цього не зробити. І тим самим пасивно реалізовуючи сценарій ФСБ. Не власти, а ФСБ. По проведенні антимобілізації. Коли ми стикаємося з такою ситуацією, і це представники певних політичних сил, котрі розказують, що вони патріоти, що вони націоналісти, що вони життя готові покласти. Але коли ти не загониш навіть військомат пройти медкомісію, це вже ницо. Говорити про націоналізм, патріотизм, а втікати від відповідки, тому що боїшся попасти, пройти військову медичну комісію. Це в той час, коли купа хлопців вже роками там сидять. От я так пропоную декому, кажу, хлопці, декільком таким саботажникам, котрі такі речі роблять, я запропонував вручити повістки. Якщо так, то так. Хай відчують на власній шиї, що це таке. От зараз походить там по траншеях, і до нього багато чого дійде. А йому багато хто подякує за те, що він, чим він займався тут, в умовах, коли країна воює, а він займається саботажем і керується тільки баченням своєї хати, кругозором своєї хати. І хто вже пішов з таких? Так, два голови міських. Голова Монастирської міської ради і виконуючий обов'язки міського голови Чорткова. Ну, я десь чула таку думку навіть десь серед військових, що все-таки треба надавати пріоритет. Пішло пару депутатів обласної ради. Ні, пріоритет тим людям, які все-таки хочуть йти воювати. Це принципова позиція. Бо з примусу воно так багато не навоюють. Це питання надзвичайно важливе. І коли я став головою адміністрації, я одразу сказав, що мені загонів людей в армію не потрібно. От, пригадуйте, була така історія, що прийшли в село і 400 повісток вручили. Так, таке було. Я сказав, ще раз таке повториться комісарам, всіх повиганяє. Всіх повиганяє. Я це відповідально заявляю. Ми маємо вийти на певний консенсус, соціальний консенсус. Громади і влади, і країни. Що це означає? Що громада сама має знайти того, хто хоче служити. Якщо перед районом поставлено мобілізаційне завдання, наприклад, Монастирським районом 30 людей на мобілізаційну хвилю, то з 70 сільських рад 30 людей можна знайти. Це по одній людині на село, навіть по одній людині на два села. А як ви можете пояснити цей момент, що... Тому я пропоную, хлопці, раз така ситуація, давайте таким чином. Знайдіть того, хто хоче служити. Якщо нема такого, хто хоче служити, скажіть, хто хоче заробити. Ми його візьмемо на роботу. Він безробітний. Він отримує заробітну плату в армії і отримує заробітну плату на роботі. Скиньтеся селом, громадою. По 10 гривень, по 50 гривень, по 100 гривень. Допоможіть сім'ї. Ліквідуйте борги. Закрийте кредит. Але хлопцю треба піти послужити народу України. З багатьма такими підприємствами ми вже знайшли порозуміння. Деякі підприємства утримують
по 30, по 40 таких військовослужбовців. І я радий, що такі є вже підприємства. І це є нормальний соціальний діалог. Якщо ми не хочемо створювати прецедент конфлікту в суспільстві, ми маємо шукати тих, хто хоче це робити. І я йду таким шляхом. Сьогодні ми почали безпрецедентні заходи популяризації служби в армії. Цю військову частину, яку ми відновлюємо для кого? Для наших хлопців, котрі хочуть після армії служити в Збройних силах України. Як мене хтось питає, кого я бачу керівником, я вже вам публічно тут в ефірі говорю, кого я хочу бачити керівником Коропецького ліцею військового, нашого комунального, я скажу, учасника АТО, бойового солдата з педагогічною освітою. Я хочу бачити директором цієї установи. Коли мене хтось питає, кого я хочу бачити комісаром, я хочу бачити бойового солдата, який прийшов АТО, був поранений, не дай Боже, без ноги, без руки, але він має бути військовим комісаром і, наприклад, показувати своєму, що він сам там був, віддав то, що міг, а сьогодні він прийшов і розказує, як маємо служити і поважати свою країну. Оце моє бачення. Як це бачення буде реалізовано? Як один Бог дасть. Але я, принаймні, поки на цій посаді, я буду все робити для того, щоб ці задуми реалізувати. Ну що ж, я сподіваюся, наші глядачі також дуже цього хочуть, щоб ваші задуми реалізувалися, щоб нарешті трохи легше стало жити людям. Бо справді, ви зараз на цій посаді в дуже нелегкий час для нашої країни, для всіх нас. Але я ще хочу на завершення таку одну ремарку. Я знаю, що ви свого часу були також і у статусі журналіста, ви вели радіопрограми. І ну, зараз днями якраз день журналіста, професійне свято наше, та й можу сказати і ваше, ви були журналістом. Як на вашу думку, чим хибує наша інформаційна сфера? Ну, як мінімум, тим, що ми також поміняли підходи. Навіть, наприклад, ОДТРК. Ну, пригадуєте часи голови адміністрації, часів Януковича. 5 програм, чи, вірніше, 5 сюжетів в новинах, 4 про голову адміністрації. Ну, це унікальні були часи. Унікальні часи. Або унікальний тепер, голова. А тепер помінялися часи. Тепер тільки один або два. Ну, так, а тепер помінялися часи. Тобто, і зрозуміло, що ми прагнемо, я як голова адміністрації так само прагну об'єктивності. І коли критика справедлива з боку журналістів, я тільки за це дякую. Бо сам був в цій шкірі, і радів з того, що вдавалося десь можливість виправити. Бачите злочин, треба про нього говорити. Бачите проблему, хибу системи, треба на неї вказувати. Бачите, що треба виправляти чи куди рухатися, треба вказувати і допомагати. Не можна все будувати тільки з позиції, що все погано. Бо все погано тільки породжує думки про все погано. А відповідно втрачається віра в людей. Віра в людей в майбутнє цієї країни. Віра в дітей в те, що в цій країні можна жити. Тому я би хотів, щоб, як і журналісти, так і представники засобів масової інформації, якщо б бачили, то давали б, бодай, об'єктивну оцінку. Об'єктивну. Щоб якось впевнити, що не все так погано у нашому домі. Хоча б так. Щоб не налаштовувати людей на все погано. Я розумію, що сьогодні комфортніше говорити, що всі злодії. Комфортніше говорити, що всі неправильні, що всі п'ють горівку, що всі крадуть. Ну, це популярні теми. Всі хабарники, але насправді не всі хабарники. Чому? Тому що я навіть для себе відкрив багатьох хлопців-правоохоронців. От я був в зоні АТО багато разів. Я спілкувався з військовослужбовцями, я спілкувався з нашими міліціонерами, я спілкувався з нашими солдатами батальйону Тернопіль. Я спілкувався з нашими солдатами батальйону Збруч, 44-ї бригади. І це вже хлопці інші, які стояли на передовій, які спали місяцями в бліндажах. Ну, давайте вже з цієї позиції підходити до цих людей. І такі, які також себе поважають. Але це не означає, що сьогодні всі ті, хто сьогодні ходить в формі і розказує, що він вояка, що він насправді був воякою. Бо сьогодні, повірте, шахраїв стільки ходить,
шахраїв, що вже світ не бачив, і одягнеться в форму, назве себе як представником із якогось чергового батальйону і каже, що він має право носити гранати, носити зброю, підкидати гранати іншим людям, чи там прикришувати якийсь бандитський бізнес кар'єрний, навіть йти в протистояння з правоохоронцем. Навіть таке. В мене десь такі випадки вже були, і це кілька тижнів тому в Бучицькому районі. То я ще раз кажу, в цій області зброю буде носити тільки солдат, міліціонер, працівник Служби безпеки, всім решту зась. Чую, недавно висунув таку пропозицію наш президент, щоб дозволити легалізувати зброю або, громадянам. Або всі, хто легалізує цю зброю. Трою. Я сам був прихильником цієї ініціативи, так? Я про неї неодноразово говорив. І я вважаю, що в умовах, коли на території України в наявності в людей є вже більше 7 мільйонів одиниць зброї, краще її легалізувати. Досвід показує, що це дешевше обходиться. Тому ми маємо таким шляхом йти. На жаль, ми в таких умовах перебуваємо. Степане Степановичу, я вам дякую за розмову, за це інтерв'ю і за ваш оптимізм. Я не знаю, як нашим глядачам, але мені ви його передали. Я впевнений в тому, що країна інша. І вона здатна перетравити ті недобитки, котрі ще є десь вони там бовтаються, в системі управління державною владою. Це я також не викидаю. Але все рівно поміняється. Будемо на це сподіватися. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна був гостем нашої програми. Валерій, Лариса Михальська. На все добре. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Я інфікований оптиміст, і я вірю в велике майбутнє цієї країни.